Верховна Рада закликала держави світу визнати Росію країною спонсором тероризму. Також народні обранці просять усунути Російську Федерацію зі складу ООН. Документ вже опубліковано на сайті Верховної Ради України. У зверненні до парламентів та урядів іноземних країн також йдеться про необхідність реформувати Організацію Об'єднаних Націй, запровадити санкції щодо всіх членів російських політпартій, які відповідальні за агресію проти України, а також активізувати зусилля щодо створення міжнародного трибуналу для російського керівництва. Олександр Масок, український дипломат, який був керівником секретаріату Ради безпеки ООН у минулому, зараз з нами на прямому відеозв'язку. Пане Масоко, доброї ночі. Доброї ночі. Зараз поговоримо про процес визнання очевидного, тобто Росії країною спонсором тероризму, але перед тим хочу вас запитати, як фахового дипломата, про 17 випадків отримання посольствами листів бомб або листів, які містять частини тварин. Про ці випадки повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, і ці листи були розіслані нещодавно. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Я маю на увазі, з якими процесами на міжнародній дипломатичній арені пов'язані ці конверти, якщо пов'язані, звісно, в принципі, і чому вони були розіслані саме зараз? Я думаю, що вони однозначно пов'язані, і саме зараз вони були пов'язані саме тому, що Російська Федерація втрачає ґрунт під ногами. І спочатку, програючи на полі бою, вони намагаються помститися цивільним мирним містам і об'єктам інфраструктури. Тепер вони вдаються до... Це теж тероризм. А зараз вони вже вдаються до класичних актів тероризму. Чому я кажу вони? Тому що чомусь, якщо, як ви бачите, всі ці напади на посольства, на різні інші установи, вони так чи інакше пов'язані з Україною. Це українське посольство або скажімо, в Іспанії це були установи, які так чи інакше пов'язані з допомогою Україні. Тобто, я не думаю, що там приїхали якісь любителі шпилів підкидати ці конверти. І, можливо, якщо знають виконавців, то це будуть які-небудь там анархісти, баски, каталонські сепаратисти, можливо, навіть донецькі сепаратисти, я не знаю, вони ж теж там сидять десь на Заході. Але це для мене це однозначно російські скіпти. І чому? Тому що вони дуже давно вже в ці мережі плекали, створювали по всьому світу. Тому це ще з часів Комінтерну. Вони ніколи про це не забували. Вони міняли назви. Це були там захисники миру, там пацифісти і так далі, всякі інші організації. Але завжди це вони були під крилом російських спецслужб. І інколи навіть вони працювали в темну. Тобто ці люди, можливо, вони думають, що ж їх там не крутили, що от давайте щось подіяти. Якби все обмежилося Іспанією, ну можна було подумати, що це, скажімо, там якісь місцеві анархісти щось придумали. Якби, але ми бачимо, що це пішло на декілька країн. І я думаю, що вони зробили велику помилку, тому що оця серія листів з вибухівкою, вони ж не обмежилися тільки іспанцями і нашим посольством. Вони послали це до посольства Сполучених Штатів. Я думаю, що їм цього не забудуть і не пробачать. І рано чи пізно знають і виконавці, і замовники. Але це може забрати час. Кулеба не розповів нам, я думаю, з етичних міркувань, про те, очі яких тварин конкретно були в цих конвертах. Але я поцікавився і в окультистських традиціях різних народів. Очі мертвих тварин мають наганяти жах на того, хто їх бачить. І, відповідно, можна з цього зробити висновок, що жах
нагнати на дипломатів цими посилками, це і було завдання першочергове тих, хто цим займався. Наскільки дипломати стійкі до таких спецоперацій, скажімо так, і чи вчать їх протистояти цьому тиску? Тому що, в принципі, інциденти, коли потрапляють підозрілі листи до якихось посольств, вони вже не настільки і рідкісні, щоб ми говорили про них як про якесь дуже унікальне явище. Ну, знаєте, не треба знатися на окультизмі, щоб жахатися вигляду крові і в частин мертвих перинь. Ну, це просто гід. От що стосується там захисту, ну, розумієте, це дуже важко. І, власне, людина, співробітник посольства українського, який був поранений, наскільки я розумію, от з того, що було в засобах масової інформації, це якраз був той самий комендант, який побачив, він зрозумів, що цей конвер був чимось підозрілий, і він вийшов начебто там у подвір'я, і там це вибухнуло в руках. Тобто, ну, це перевіряється, це стандартно перевіряється в усіх посольствах і люди, які за цим слідкують. Але ж, ну, ви розумієте, що захиститися, на 100% захиститися просто неможливо. Тому що це приходить, ну, приходить пошта, звичайна пошта. Там приходять, ну, стоси всяких листів, реклами і такого іншого. Хтось це має вручну розібрати, подивитися, що іде, що можна покладати вже там в канцелярію, що треба перевіряти, що просто треба викинути в сміття. Те, що воно не пішло нікуди далі людини, яка, власне, розбирає пошту, це говорить про те, що система безпеки в посольстві України і Іспанії працює. Просто, ну, так, це такий, ну, нещасний випадок. І, ну, ніхто особливо, я думаю, дипломатів цьому не учить. Цьому учать якраз от комендантів, які сидять на заході, які захищають посольство. Пане Олександре, а чи можна говорити, що це лише початок? Чи буде продовження? Чи може бути продовження? Може бути продовження, тому що люди, які це зробили, вони будуть і далі це робити, якщо вони будуть певні в тому, що їх не схопить за руку. І те, що я не можу стверджувати, але от так складається, що все робиться в інтересах одної країни. І ця країна вже вона, ну, здається, нема злочинів, на які вона не скоїла і які вона не готова скоїти. Тому це можливо, до цього треба бути готова. Якщо говорити про дипломатичну війну, яку веде Росія проти України і Україна, відповідно, проти Росії. Як би ви описали основні битви, які зараз розгортаються між нашими двома державами на дипломатичному фронті і на яких майданчиках ці битви проходять? Ну, ці битви проходять на всіх майданчиках, це зрозуміло, але, як я собі бачу, Росія розуміє, що вона програє, причому програє вона достатньо серйозно програє, скажімо, на майданчиках міжнародних організацій. Незважаючи на свій статус постійного члена Ради безпеки ООН, вони отримують резолюції, які напряму засуджують Росію і визнають її винною в агресії проти України. В ОБСЄ їх просто не пустили. Ну, це ганьба. Я собі, з професійної точки зору, я собі уявити не міг, що Лаврова не пустять. Ну, я думаю, він кричав, ліз, надерся на стінку, палив, бив Захарову, ще когось. Але ну, це просто чудово. Вони зараз намагаються себе позиціонувати таким от проти нас весь імперіалістичний світ. Тобто вони вдаються до старої дипломатії, до таких от 70-х, можливо, на 60-х років, що проти нас 50 держав, які хочуть нас до смерті, а ми от єдині такі горді стоїмо, і ми очолюємо антиколоніальний фронт всіх нещасних держав Азії, Африки та Латинської Америки. Вони намагаються зараз якраз експлуатувати цю тему і позиціонувати себе як
виразника інтересів якихось у цих от країн і грати на антиамериканізмі, анти якихось європейських інтересах. Але ця гра, вона ж вимагає грошей, а їх все менше. І Росія завжди по гроші давала всяким диктатурам, або зброю. Гроші все менше, а зброю вже ми бачимо, що то за зброю. Нікому не цікаво. Тому що зараз, власне, як виробник зброї і експортер зброї, Росія просто спеклася. Як сказав російський письменник Віктор Єрефєєв, Росія помер, Росії більше немає. І я думаю, що це головне, я не знаю, я не буду з ним сперечатися і оцінювати, наскільки померла Росія, але те, що померла російська дипломатія, це однозначно, дипломатії там більше немає. І те, що роблять російські дипломати, те, що вони собі говорити, те, що вони, на що вони йдуть, це, власне, це таке міжнародне лобчество, це вже давно. Я це можу сказати, яка багато кого з цих людей колись знали особисто. Пане Олександре, Верховна Рада схвалила спільну заяву щодо необхідності реформування Організації Об'єднаних Націй. А чи розуміють у цій організації, що дійсно потрібна реформа, що дійсно треба щось робити і що не має ніхто і ніколи зловживати правом вето? Ой, всі розуміють. Всі розуміють, всі це розуміють. Проблема в іншому. Проблема в тому, що мало хто собі уявляє, яким чином поміняти це все. І справа не тільки в тому, що Росія там і Китай мають право вето, тому що проти цього буде виступати не тільки ж Росія. Китайці теж розуміють, що завтра, якщо щось там станеться з Тайванем, то у них буде приблизно, вони можуть опинитися в такій самій ситуації. Це по-перше. По-друге, справа в тому, що реформа ООН як така, реформа Радбезу, вона на порядку денному організації вже багато років. Я навіть не згадаю, як багато. Ну, це пару десятків років, напевно. І проблема в тому, що коли починаємо говорити про реформу, то зразу там навішується, знаєте, як новорічну ялинку, інтереси багатьох інших держав. З'ясовується, починається розмова про те, що треба там відмінити право в'єднання, треба розширити кількість постійних членів Радбезу. І дуже виникає питання, а хто там? Зараз ми говоримо, треба Росію вигнати з Радбезу. Навіть не торкаючись того, як це зробити, чи виникає питання, а хто буде замість Росії, як? І тут добігає купа держав, які кажуть, ми хочемо бути теж членом РБ. Питання зависає не через те, що не хочуть пинати Росію, а через те, що кожного є свої інтереси. Але я чесно вам скажу, що мені доводилося спілкуватися з людьми, які займаються якраз питанням, як нам вигнати Росію з ООН. І ми багато там сперечалися з багатьох речей. Я повинен сказати, що рік тому говорити про те, що Росію взагалі можна піднімати питання про виключення Росії, це було абсурд. Про це ніхто нічого не говорив. Сьогодні ми вже говоримо про міжнародний суд, ми говоримо про репарації, ми говоримо про визнання Росії державою спонсором тероризму, ми говоримо про речі, які ніхто думати не міг. Тому що Росія зробила все, щоб себе зробити вигнанця. І на сьогодні вона все більше перетворюється на вигнанця, з яким можна поводитись саме так. Тобто це її вже не сприймають як одну з великих держав, її сприймають такого, як міжнародного, з яким треба щось робити. І питання не в тому, чи треба щось робити. Питання в тому, як це зробити,
щоб не зашкодити. Тому, знаєте, дуже часто і міжнародне суспільство звинувачує в тому, що часто нічого не робиться, все повільно-повільно. Я би сказав, ці жорни дуже повільно медуть. І справді організації потрібна реформа і радикальна реформа. Але я бачу, що все це рухається в правильному напрямку. І не сьогодні, завтра, але питання буде офіційно в Організації Об'єднаних Націй про те, що Росія незаконно займає своє місце. Тому що, розумієте, Росію простіше, чисто процедурно, Росію простіше вигнати з ООН, ніж з Ради. Тому що нема такої процедури, не можна виключити країну з членів, з постійних членів Ради безпеки, то вони в тому буде є постійні. А от процедура виключення країн, яка порушує принципи ООН, з організації вона існує. І питання в тому, щоб якраз знайти можливість підтримку і аргументи відповідні для того, щоб цю країну або виключити з ООН, або на першому етапі хоча б обмежити її право. Не поставити її на засідання, наприклад. І це можна. Це вже робилося з Південної Африки, коли її не визнали її повноважень, і вона 20 не залишаючи членом ООН. Не могла брати участь взагалі в засіданнях організації. І це реально проблема. Більше того, ті аргументи, які от люди, які цим займаються, наводять, і там є дуже цікаві ідеї, які справді можуть допомогти міжнародній спільноті, так чи інакше, але поставити Російську Федерацію на те місце, якого вона справді заслуговує. Пане Мацюка, як так вийшло, що Росія, яка за останні 30 років розв'язала щонайменше 4 великі війни на території інших держав, анексувала територію іншої держави, все одно залишається членом Ради безпеки ООН, при тому, що статут цієї організації якраз і передбачає, що такого робити не можна. Тобто вона зробила діаметрально протилежні речі від тих, які прописані у цьому статуті. І при цьому вона все одно зберігає своє місце в Раді безпеки ООН. Виникає питання, а навіщо така рада потрібна? Тобто в чому її функція, якщо вона не виконує засадничі, базові речі, які мала б виконувати? Якраз от члени Ради безпеки в далекому 1945 році, коли нас з вами ще на світі не було, вони прописали статут таким чином, щоб їх не можна було виключити. Бо тільки вони самі з їхньої згоди когось можна виключити з Ради безпеки. Тобто і з ООН, власне, теж для того, щоб виключити когось з ООН, потрібна рекомендація Ради безпеки. Тобто вони себе застрахували на все життя. От і зараз якраз тому і я й кажу, що Росії неможливо вигнати з Ради безпеки. Її можна вигнати з ООН, тому що є процедура, яка може допомогти обійти оцю кругову пору РБ. От і на жаль, 30 років тому міжнародне суспільство і великі держави в першу чергу, їм було зручніше мати справи з Москвою, тому що треба, щоб хтось там був, їм потрібен був якийсь хтось, хто буде забере собі всю радянську ядерну зброю, щоб вона розповзеться по світу. І тому вирішили, давайте ми будемо працювати з Москвою. Ми їх знаємо. Вони себе називали там з радянськими, тепер вони називають себе російськими, але люди ті самі, ми їх знаємо, то давайте ми будемо працювати з ними. І тоді оцей от реал-політик, що називається, воно спрацювало. Тобто закрили очі на те, що Росія, по суті справи, порушила всі процедури і вступила незаконно в ООН. Тому що це єдина країна, яка не ратифікувала статут ООН, не підписала його, і не виконує. Всі інші країни, вони так чи інакше підписували статут, або підписували статут, або проходили через процедуру вступу до організації. Росія не робила ні того, ні іншого. Вона просто сказала, ми тепер будемо Росією. І все.
І, на жаль, це пропустили. І тепер, коли ми говоримо, піднімаємо питання про те, що Росія незаконно займає місце Радянського Союзу, і тут є багато причин. Перш за все, що вони кажуть, що це є таке поняття continuity, тобто ми продовжуємо СРСР. Але справа в тому, що СРСР розпався до того, як була створена офіційно Російська Федерація. Тобто Україна проголосила свою незалежність до того, як розпався СРСР. При тому, що Україна була членом ООН 45-го року. Пане Мацукон, те, що ви описуєте, це лицемірство? Розрахунок? Саботаж? Як це можна назвати в контексті розуміння того, що Росія порушувала всі правила і норми, але при цьому всі продовжували робити вигляд, що з нею можна мати справу? Всі на це просто закривали очі. При це закривали очі, і я думаю, що всім здавалося, що вони ж що з ними такого не станеться, що вони самі розумні, що вони з росіянами завжди домовляться. Ну це знаєте, от інколи воно так виходить, що з Гітлером було те ж саме. Я зараз читаю там деякі речі, що про нього говорили те саме, що говорили зараз про Росію. Що так, дайте йому, хай він вдавиться тим тою Чехословаччиною, що ніхто не збирається помирати за Данцик. Що він же ж колись вже наїсться, от ми з ним домовимося і всім буде мир. А воно йшло далі. Я думаю, що нам пощастило, що Європа на якомусь етапі почала підштовхувана Сполученими Штатами Великої Британії, в першу чергу, вона почала розуміти, що ці хлопці Україною не обмежаться, що це питання світового порядку, тому що якщо це можна зробити те, що вони роблять сьогодні з Україною, то це значить, що правил більше не існує, можна робити все, що завгодно. І це, я думаю, спонукало наших союзників почати активно допомагати Україні. Зараз вони згадують саме про те, що Росія не зовсім законно сидить в Раді безпеки. Просто про це поки що не хочеться говорити. Ви знаєте, не хочеться говорити в першу чергу через те, що треба визнати саме от це і доведеться визнати, що 30 років ви закривали очі. Бо нічого ж не змінилося. Дякую. Пане Олександре, сподіваємося, що скоро все зміниться і дуже швидко. Олександр Мацука, український дипломат, був керівником секретаріату Ради безпеки ООН. Говорили, власне, про реформу Ради безпеки ООН і чому Росія і досі знаходиться там.